Чим далі, тим цікавіше. Що далі будемо робити? Значить так, від'єднуємо оці всі тяги, поснімаємо. Потім від'єднаємо регулятор оцей. І, можливо, прийдеться відкручувати шланги, щоб зляти масло. Відповідно, оцю тягу, це все теж будемо знімати. Розкрутимо оці набалдашники з цього з керування швидкостями. І, певно, що знімемо цю кришку. Потім далі будемо дивитися послідовно, що в нас відкриється. Його треба розібрати зовсім. Ось, відкручуємо оцей болт. І з цієї сторони, отут, видно той болт і цей. І в нас бачимо, що регулятор сніметься. Вже оці тяги я вже поснімав. О, вони тут на різьбі. Все знято. Це вже вільне. Будемо працювати далі. Ну от, від'єднав. Подивіться. Воно геть пилюкою не припало. О. Ну, треба буде, щоб його від'єднати, треба відкрутити ці шланги від нього, щоб воно мені не заважало. І перейдемо до цієї сторони. Мені, щоб відсоєдинити рульове, оці речаги, це все, мені треба залізти сюди, зняти цю кришку. Вона внутрі кріпиться на два болтики, а потім, ну тут паршиво залазити з цієї сторони. Видно, є один, одна гаєчка, там болтик вставлений. І з цієї сторони друга. Оце будемо знімати, щоб добратися, щоб від'єднати двигун. Ну, відповідно, тут у нас от, є провода підведені. Оце все від стартера будемо відключати все помаленько. Ну, от такими барашками, бачите, була приключена ця коробочка. Тобто, тут приварений болтик один, другий. Легесенько, крутнув, розкрутив, тепер залишається оцих, з цієї сторони, з тої сторони відкрутити гайки. В нас доступ буде вже до підмоторного пространства. Оце все, там треба газ, тросик газу відмикати і оці всі фокуси знімати. Оцей комутатор моторсічевський, знімати, ну все потрохи, і певно, що будемо знімати і цей стартер, бо двигун так точно просто не знімеш. Ну от можу показати, як тут зроблений ручний газ. Бачите, ручка йде вверх, вниз. А з цієї сторони, якщо придивитися, ось його ми бачимо, о, до нас зверху, бачите, йдуть тяги спеціально. Ну, вони, їх віджимати треба, це нижнє положення, верхнє, це їх трошки відійшло. Ну, як ви бачите, ось ось йде. А з тої сторони, о, якщо придивитися, на карбюраторі тросик тяне. До, видно, ось так трошки, його трошки, щось ці провода мішають. О, якщо придивитися, так воно працює. Оце я буду теж від'єднувати. О, забув показати. Добре, що подивився. От тут з правої сторони є педаль газу. І знову, якщо ми подивимося, вона діє там. Так що є і ножний, і ручний газ. Ну, я так розробив, треба знімати повністю все. Оце зараз відкручую. Тут два вінтики. Тут два вінтики, і в мене тоді буде кращий доступ. І з тої сторони попробую зняти привод НШ-насоса, НШ-насос. І оці всі фокуси, щоб добратися, щоб оце все зверху розкрутити. Я його не робив, то відповідно мені його якось тягше розкручувати. Але я думаю, що я справлюся. Ну от, розкрутив я. Видно, що тут стоять такі кутнички приварені, в них нарізана різьба, закручуються вінтики. Тут стояв цей для провода прижим. І ще додатково в цьому місці о, були оці два провода прикручені. Це була маса.
Отак ми вже зняли, будемо далі знімати далі. Ну от, бокові кришки зняті, вже тут вже є доступ до стартера, до всього. О, ось його відкрутив. Ой, блядь. Ну на морозі лопає. Треба буде дополнительну ізоляцію робити. Це від стартера. Було тут о прикручено. О, ось я відкрутив. І ось зелений провід від тягуючого реле. Від'єднаний. Все, у нас провода ми вже освободили. Вже можна буде переходити до передньої панелі. А поки тут можна буде зняти стартера і потрошки ще щось, щоб було тут видніше. Ну от, добрався я. Ось бачите, отак. Тобто я розкручую, вже 6 розкрутив. О. Все. Що це за штука, я не знаю. Це власники моторсічів повинні знати, що це таке. Це якийсь комутатор чи що, не знаю. Хоча розберу, подивлюся. Для чого це все я розкрутив, цю боковину? Ну, щоб були доступи там до болтів всередині. І мені треба зняти оцей повітряний фільтр. Якщо видно, він на двох винтиках кріпиться. А з цієї сторони, о, там якщо уважно придивитися, о, є дві гаючки, от вони шатаються. О. Оце я їх розкрутив, ці вінтики знімав раді того, щоб зняти повітряний фільтр. Далі будемо розбирати далі. Ну от. Оце вже цю частину розкрутив. Стояв тут отакий блочок електронний. Не знаю що, він не був підключений. О. Якщо уважно придивитися, о. Чекайте, верх ногами. Отак він, так? Ну що? О! Видно, що це таке. Що воно? Не знаю. О. Ну, тут вже є доступ до болтів. Можна все розкручувати. З цієї сторони розкрутили кришку, вона чуть більша. Тут в нас теоретично тільки йдуть. От тут кнопка стоїть звукового сигналу. Тобто два проводи, їх можна від'єднати. І тут вже видно сам же речах. Теж можна все це пробувати розкручувати. Цю частину, оцю всю, треба зняти вверх, щоб дати доступ до двигуна. І можна було це все розібрати. Ну от, захисний кожух муфтів привода вала НША. От тут ми бачимо один болтик. І отамого, о, якщо подивитися, отамого, отам видно другий болтик. Оце їх треба розкрутити і зняти. Тоді ми доберемося далі. Ну от ми зняли. Ось ми бачимо оцей привод. О. Привод НША. Він знизу прикручений 4 болтиками. З цієї сторони стоїть шестердя. Вона прикручена до вола. А там внизу ми бачимо натяжний ролик. О, це для того, щоб ремінь натягався. Просто до опупіння. Будемо розбирати далі. Значить так. Ось є в нас педаль газу. О, до кінці тросик є. Значить, що будемо робити? Від'єднувати тросика. Від'єднувати цю пружинку натяжну. Вона тут в тому місці дирочка просверлена. І вона там закріплена. Потім попробуємо. Я вже тут так подивився, щоб не розбирати це все. В цьому місці. О. Воно на болтику так прикручено. З тої сторони прикручено болтиком. І якщо зняти рульову колонку, то в нас є шанс оцю всю верхню халабуду розібрати. Залишиться той перед. А тоді ми подивимося. Ну, розбирати те, що хтось складав, проблематично. Але будемо пробувати. Ну от. Кресло. Як ми показуємо, до в цьому місці розкрутив болтика. Там аж там воно під низом. Їх там аж два було. Відкрутив тут один зверху болтик. І в нас вже вся ця трахамудія рухається. Там є знизу
Ото-то. Там внизу один болтик і з тої сторони один болтик. Ось його відкрутимо сошку рульову. Щоб не розбирати багато, це відсунемо. І оце все повинно в нас знятися ціліком. Як зніму, покажу. Не так швидко казка пишеться, як вона читається. Ось його. Поки ще не встиг, ось його відкрутив, освободив тросик щеплення. Буду знімати її, воно туди йде до педалі. Тут о педаль щеплення стоїть. Потім мені ще треба від'єднати, зняти швидше всього оцю поперечну планку. Тут болтика не було, тут є болтик є, щоб коли я буду знімати, щоб це в мене воно все опустилося туди вниз, а коробка витягнулася. От, не все так просто. Ті видіти не виходить. От в цьому місці видно, є спеціально хомутик, гаєчка, яка прижимає кожух тросика, щоб він стояв. От це треба мати на увазі, коли буде складатися. Ну все, розкрутив. Воно вже болтається. Але знову знайшли бяку. Ось маємо жмут проводів, які йшли до фар. Ну, в принципі, вони і не були підключені. Але цей жмут проводів у нас ось його тут того виходить. І оце треба зараз буде десь там його. Одна кріпіж є. Там десь, можливо, другий, і це все треба буде витягувати. Тоді ми все витягнемо. Теоретично, вже сняли. Ну, знову безпригодно обійшлося. Йшов оцей провід, лампочка, яка показувала тиск, і вимикач запалювання. На дизелі цього не треба, на бензиновому воно стоїть. Це вже все знято. Ось він. Цей повністю весь блок, нічого не розбирав. Весь він. От ото ще знизу було. Отут болт, там болт. Це тяги для включення передач. Ну, коротше, тросики газа. Важелі, все це залишилось на купі. Так що збирати буде комусь легше. От тепер ми маємо отакий варіант. І по моїм прикидам, десь треба тільки відкрутити двигун від цього, від рами. Від'єднати бортові отуто прикручені вони тут-о, з цієї сторони і з цієї сторони від рами. І рама повинна опуститися вниз, і все це зніметься. Бистріше всього, що оцього я, якщо вдасться, може і не буду знімати. Хай воно залишається так, як є. Ну, ще треба буде погратися ось з самого, тут, де в нас йшов газ. І сцеплення. Акуратно від'єднати, бо тут спереді гідравлічні тормоза. Все, поки дякую. Ну от, ще такий штрих. Оце я розказав, що цього треба розкрутити. Це в нас включення блокіровки. Но воно мені не дасть підняти вверх коробку і опустити раму вниз. Прийшлося ось ручника розкрутити. Тут все просто до пупіння. Ну, коротше, я його тут витягну, вже одною рукою треба його пошевелити туди-сюди, воно витягнеться, і факт в тому, що усе вже місце в мене вже буде свободне. Так що, треба йти обідати, випити чарку і віддихнути трохи, бо замерз